Доброго дня, шановні українські аграрії! Радий вітати вас на своєму каналі «Український аграрій». І хотів би сьогодні з вами поговорити на таку, наче й банальну тему, а тему саме рапсових столів. Багато підприємств, які вирощують ріпак і спеціалізовані під ріпак. У кожного підприємства є ріпакові столи, і хто працював з ними і порівнював, то розуміє, що наявність ріпакового столу – це вимога технології, а не примхи агронома. Тому що деякі керівники, агрономи кажуть, ми і так обмолотимо, у нас є зернові жатки, де ми спеціалісти, де, що той ріпаковий стіл дає. І взагалі на біси його купляти, і скільки це буде коштувати для господарства. Це марна трата коштів і куча різних пояснень. Але на мій погляд, на моє переконання, на життєвий досвід і в цьому році дозволив таку історію перевірити, а скільки ж точно втрачає в наших умовах, в нашому господарстві комбайн. Для цього було взято два комбайна, кейса з ріпаковим столом і зерновою жаткою, звичайною, кейсівською. Давайте розберемося, що робить ріпаковий стіл і задля чого він взагалі є. Ріпаковий стіл дозволяє прорізати в масиві ріпаку прохід для комбайна. Цей настил, який додається у зернової жатки, дозволяє краще збирати ріпак і з меншими втратами. Ріпаковий стіл, в свою чергу, він прорізає в масиві, завдяки боковим ножам, він прорізає в масиві ріпаку прохід для комбайна. Якщо порівнювати жатку, жатка робить собі прохід, прориваючись в масиві ріпаку. Якщо у вас ріпак стоїть за 3 тонни, то втрати у вас обов'язково будуть, тому що відсутність бокових ножів не дає можливості прорізати масив цей ріпаку, який переплетений на той час уже. У випадку, якщо ви будете використовувати тільки зернову жатку, ви не зможете якісно прорізати масив, вам прийдеться жатка сама по собі через розподільник або ділитель. Просто служить тараном, який прориває, розриває весь масив цього ріпаку і вимолочує ріпак. Великі втрати для підприємства. Ми провели дослід і в 2 повтореннях хочу сказати, що втрати склали від 3 до 4 центнерів на гектар. Отже, в середньому втрати склали на кожному гектарі 240 доларів на гектар, або від 5 до 7 тисяч на гектар. При ціні на ріпак 17 тисяч гривень за тонну. Тобто при вартості ріпакового стола там, в межах 10-13 тисяч доларів, ріпаковий стіл відбивається всього-навсього тарам за 54 гектара. Тобто 54 гектара ми збираємо, і 55 гектар вже йде в прибуток. Тобто ми не втрачаємо на простому, ми якісно збираємо. Цілий рік господарство працює для того, щоб отримати прибуток від ріпаку. І на таких речах не потрібно шкодувати гроші, тому що вони дуже швидко себе окупляють. Як показав наш дослід, то за 54 гектара ми окуплюємо цілий ріпаковий стіл. Тобто за один сезон ви окуплюєте і працюєте в прибуток. Не працюйте з зерновими жатками. Дай Боже вам щастя. Дякую за перегляд. Працюйте якісно. Працюйте з ріпаковими столами. Підписуйтесь на канал «Український аграрій».